у нас є ще два питання, які виносяться на засідання виконавчого комітету та на сесію міської ради. Вони пов'язані із перевезенням пільгою категорії громадян. На виконавчий комітет буде винесено питання щодо схеми маршрутів, які будуть безкоштовно та без обмежень перевозити пільгову категорію. Хочу зауважити, що при визначенні даних маршрутів ми виходили із концепції щодо можливості добратися пільговику з будь-якої точки міста до місця його призначення або одним, або двома видами транспорту, але головне, щоб це було безкоштовно. Тому ця схема маршрутів, вона покриває, вона накладається на мікрорайони Роща, Садгора, Ленківці. І хочу коротко зазначити, яких маршрутів це стосується. Це маршрут номер 1, 3, 4, 6, 10А, 19, 21, 23, 36. Також маршрути 26 і 26А і 27 маршрут. Під час обговорення даного проєкту, так само з депутатським корпусом, було внесено пропозицію щодо заміни другого маршруту на маршрути 15, 16, 24 та 8 маршрут. Тому по зазначеним маршрутам, ще раз хочу наголосити, без обмежень в часі та кількості автобусів, тобто всі автобуси будуть пільговими. На це передбачається виділення близько 3,3 мільйона гривень, це до кінця 2016 року. Мова йде саме на цей період, оскільки в планах уряду є введення монетизації допомоги, а саме адресної допомоги, тому з 2017 року дане рішення буде переглянуто. Для забезпечення можливості безкоштовного перевезення буде внесено зміни до програми «Захист», яке буде розглядатися на сесії міської ради. І фактично після цих двох рішень, ми сподіваємося, вони будуть позитивними, чернівчани, пільгова категорія чернівчан, вже з 1 вересня матиме можливість безкоштовно користуватися даними маршрутами.